Большинство домов в Славутичи уже выбрали управляющую компанию. Ей стало КП ЖКЦ. А с 10 июня введены в действие некоторые положения закона Украины про жилищно-коммунальные услуги. Что нужно знать славутичанам при составлении договоров о предоставлении коммунальных услуг, вы узнаете из следующего интервью с зав. Отделом по вопросам жилищно-коммунального хозяйства и юрисконсульта. На сьогоднішній день КП ЖКЦ проводить кампанію щодо підписання договорів на управління багатоквартирним будинком. В зв'язку зі змінами в законодавстві вважаємо за потрібне надати деякі роз'яснення, що каже нам наше законодавство. Ми, як співвласники багатоквартирних будинків, повинні розуміти для себе, що новим законом також передбачено градацію послуг. Зокрема, житлово-комунальні послуги діляться на відповідно на житлові та комунальні. Комунальна послуга – це послуга з управління багатоквартирним будинком. Зокрема, саме управління багатоквартирним будинком в своїй правовій природі якраз і включає і в себе послугу щодо управління, утримання всього майна, що знаходиться в багатоквартирному будинку. Зокрема, згідно прикінцевих положень зазначеного нового закону про житлово-комунальні послуги, також визначено, що послуга, яка була раніше у нас, а саме це послуга з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, втрачає чинність з 10 червня 2018 року. У зв'язку з чим законодавець пропонує нам варіант виходу з цієї ситуації, щоб провести наші правовідносини відповідно до норм діючого законодавства, оскільки договори, які були укладені раніше між отримувачами послуг та ЖКЦ, називалися договорами з утримання будинків і прибудинкових будинків, споруд та прибудинкових територій. На даний момент така послуга відсутня. На даний час нам законодавець пропонує послугу з утримання будинків та прибудинкових територій. Однак зазначає, що старі договори, які ми укладали до набрання чинності цього закону, вони продовжують діяти на тих умовах, які ми погодили раніше з надавачем послуг. Однак, зазначено також, що вони діють до того моменту, поки ми за домовленістю з потенційним надавачем зазначеної послуги не домовимося про нові договори. На даний час законодавство, нове житлово-комунальне законодавство говорить нам про те, що єдина форма таких правовідносин житлово-комунальних можлива лише на підставі договорів, тобто договірна форма співпраці між споживачем послуги та надавачем. Крім того, зазначено, що зазначені договори про управління багатоквартирним будинком, вони укладаються за типовою формою. Однак тут також виникає прогалина в законодавстві, оскільки типова форма договору розробляється Кабінетом міністрів, затверджується безпосередньо ним. На даний момент вона не затверджена. І законодавець для того, щоб вийти з цієї ситуації, він врегулював питання таким чином. Він пропонує безпосередньо співвласникам багатоквартирних будинків на договірній засаді домовитися про всі істотні умови майбутнього договору про управління багатоквартирним будинком і укласти за домовленістю договір, який договірна форма буде погоджена співвласником та надавачем послуги, зокрема щодо форми. Також законодавством визначено, що ціна даної послуги, зокрема управління багатоквартирним будинком, також є нефіксованою. Вона визначається шляхом домовленості. І о технології созива собрання совладельців в многоквартирних домах. Скликання зборів можуть проводитись або ініціативною групою в складі не менше 3 співвласників даного житлового будинку або управителем, який визначений на підставі проведення зборів раніше. Одним з цих способів. Якщо також законом врегульовано питання, як проводиться повідомлення про скликання зборів, або уповноважені особи, або управитель, не пізніше, ніж за 10 днів до дати проведення зборів, повідомляє кожного співвласника багатоквартирного будинку особисто під підпис, надає йому повідомлення про скликання зборів. Якщо співвласника не було, то йому направляється рекомендованим листом, поштовим повідомленням, це повідомлення про скликання зборів. Форма повідомлення також затверджена законодавчо. Додатково на кожному під'їзді багатоквартирного будинку розміщується таке ж повідомлення, об'ява про проведення зборів. Додатково вважаємо за необхідне акцентувати увагу на законі України про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, яким регламентовано прийняття рішень зборами співвласників багатоквартирних будинків щодо управління саме їхнім будинком.
Згідно цього закону визначено перелік питань, вирішення яких належить до повноважень зборів співвласників. Серед інших ці питання визначаються про розпорядження спільним майном багатоквартирного будинку, визначення управителя, затвердження та зміну умов договору на управління багатоквартирним будинком, обрання уповноваженої особи, визначення повноважень управителя щодо управління багатоквартирним будинком та визначення переліку та розміру витрат на управління багатоквартирним будинком. Рішення приймається на зборах шляхом голосування. Для того, щоб прийняти рішення з питань визначення управителя, затвердження та зміну умов договору та визначення уповноваженої особи, необхідно набрати 50% голосів. 50% голосів рахується не особово, тобто не люди повинні ці голоси надавати, а з врахування належної їм площі житлового або нежитлового приміщення, яким вони володіють в цьому будинку. Тобто є в нас квартира, ми нею володіємо, і оці площі квартир сумуються для обрання, для вирішення питання на зборах. Ці питання вирішуються шляхом підписання протоколів. Тобто провели збори, набрали відповідну кількість голосів за, проти або утримався, оформили це протоколом, кожен учасник зборів підписався в протоколі, і даним рішенням визначається питання, вирішили чи не вирішили, домовились чи не домовились. Рішення щодо обрання уповноваженої особи, визначення управителя та затвердження умов договору, ми вже наголошували, на це необхідно 50% загальної площі всіх квартир або нежитлових приміщень в даному будинку. Тобто хазяїва трьох-трьохкомнатних квартир имеют больше голосов, чем 4 хозяина однокомнатных. Да. Рішення зборів співвласників оформлюється протоколом, який підписується усіма співвласниками, які взяли участь у зборах, кожен з яких ставить підпис під відповідним варіантом голосування. Тобто кожен співвласник повинен проголосувати за, проти або утримався за формою, затвердженою законодавством. Якщо на зборах не набрано достатню кількість голосів і є люди, які не з'явилися на збори, то на протязі 15 днів після проведення зборів уповноважена особа або управитель, який проводив ці збори, збирає голоси у тих осіб, які не брали участь у зборах. Є обращення к жителям 7 домов, які ще не вирішили, хто буде управляти їх общей собственностью. Це будинки за адресами: Ризький квартал, будинок 10, Невський квартал, будинок 1, Московський квартал, будинки 2, 4, 7, 15 та Добринянський квартал, будинок 16. Просимо вжити заходів щодо вирішення даного питання, оскільки якщо виконавчий комітет не володіє інформацією, які були рішення прийняті на зборах, в нас немає ні в нас, ні у компанії КП ЖКЦ, яка на сьогоднішній день на ринку в нас єдина управляюча компанія, яка може надавати ці послуги. Немає жодної інформації, що буде далі з цими будинками. Просимо вжити заходів і звернутися, як вже було сказано, за нашою адресою або за адресою КП ЖКЦ для уточнення якихось моментів згідно законодавства, як ці збори провести, які питання вирішити, як це все оформити. То будинки, які не визначилися з управляючою компанією, вони можуть прийняти рішення щодо визначення з управляючої компанії, щодо створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, або, можливо, вони оберуть якусь іншу свою форму управління. Проте договори, які в них на сьогоднішній день є, вони будуть діяти до моменту набрання чинності нових договорів, нових рішень цих будинків. Кожен співвласник, який вже визначився з управлінням, кожен будинок, який визначився з управлінням, також може на загальних зборах переобрати управляючу компанію. Договір на управління заключається виключно на договірній основі.
Тобто ЖКЦ, КП ЖКЦ повинно вам запропонувати, що вони можуть вам, які послуги надавати. Так, ви на праві співвласників багатоквартирних будинків можете з ними домовитися. Якісь послуги вони там будуть не надавати, чи можливо ви хотіли б більше отримувати послуг за більшу ціну. Тобто це все на договірній основі. Як ЖКЦ скаже, так і буде, поки що такого ніхто не каже. Тобто, якщо вас не влаштовують умови КП ЖКЦ, ви можете відмовитися від управляючої компанії КП ЖКЦ і від конкретних послуг. І, наприклад, самі управляти своїм будинком, чи створити ОСББ. Самі обирати поміщення, скажімо так, і придомові території. Ну і укладати договори на обслуговування інших там систем, мереж будинку. Ціна дійсно не визначена тарифом, тобто немає фіксованої ціни, але мова якраз йде про те, що ми цю ціну складаємо саме з необхідних послуг, саме для нашого багатоквартирного будинку. І диктуємо управляючій компанії, що ми першочергово хочемо бачити, які послуг. Ну і, звичайно, домовляємося про вартість, враховуючи ринкові відносини та підвищення цін. Если у кого-то из жильцов города Славутича возникнет вопрос, куда нужно обращаться для уточнения? Так, в разі виникнення питань ви можете звернутися до виконавчого комітету Славутицької міської ради з питаннями роз'яснення законодавства за телефонами 30011, зірочка 103 або зірочка 150. Також за адресою Центральна площа 7, кабінет 206 та 308.